Так, дивимося, скільки вже працює. Тут 304 мА-година я заміряв ємність. І от 1.03.23.19.47 я його вимкнув. От, працює. Зараз у нас вже 7.03.23. Вмикаю все. Так, цей вимкнув набагато раніше. 12.11.22 в 17.00. Вмикаємо, 77%. Працює. От. Вже 115 днів. Доза за 115 днів 40 мРН/год. Відсотки батареї залишили, зараз 16 мікрогенів на один фон. От графіки не максимально 24 мікрогенів на годину. Сьогодні накопичено 51 мікрогенів доза. От. Тут перемикаємось фон от зараз 14 мікрогенів. Годинник за 5 днів. Доза накопичена отака. 1880 мікрорентген. Лампочка нижня світиться, значить мікрорентгени. От, за 5 днів. Якщо будуть мілірентгени, буде оця вище. Мілірентгени. 1880 за 5 днів. Напруга 4,06 вольта на акумуляторі. Сигналізація виставлена. І це вимкнути. Все, виходимо в сон. Режим сон. От. Ну, буду тестувати далі в реальних умовах.